Готуємо бурячок з хроном, голубці будуть, корейська морква буде і будуть відразу 6 робимо вареники, бо більше просто не в силі. Завдяки підтримці наших житлодавців, вступлені загальної суми до 3000, я закупила 100 відер пластикових, закупила хімії, закупила яйці, закупила миючих засобів і закупила спеції для корейської моркви, різних перців і всі, і чеснику. Зараз готуємо повними силами, щоб на завтра була відгрузка.